Третю добу в Україні вирує негода. Сильний вітер і дощ накрили західні області. Без струму там залишаються майже 150 населених пунктів. Чого чекати від погоди далі? В нашому сюжеті. Сильні вітри не вщухають на Прикарпатті вже другий день. Подекуди пориви сягають 30 метрів за секунду. Через негоду знеструмлені десятки населених пунктів у трьох районах. Буревій повалив дерева, пошкодив дахи, білборди та балкони. У горах випав сніг найбільше на гірськолижному курорті Драгобрат – понад 20 сантиметрів. Йде погіршення погодних умов, які характеризуються снігопадами, посиленим вітром, а також обмеженою видимостю. Тому рекомендуємо для туристів та туристичних груп на деякий час відкласти свої туристичні мандрівки на високогір'я до більш сприятливих умов. Деякі райони накрив мокрий сніг з хуртовинами. На автошляхах дорожні служби вже встановлюють знаки попередження про обмежену видимість та ожеледицю. Синоптики пояснюють, усе це наслідки холодного циклону. Прийшов північно-західного регіону активний циклон. 23-24 у нас були різкі зміни погодних умов. Понизилася температура. При проходженні цього активного циклону були сильні шквалисті пориви вітру. Вирувала негода й на Буковині. Напередодні райцентр Хотин засипало градом, який рясно встелив вулиці. А в селі Василів потужний вітер зірвав дах із будинку культури. Дерев'яну конструкцію знесло за лічені хвилини. Дивом ніхто не постраждав. Зараз чиновники оцінюють суму збитків. Дісталася негода й Закарпаття. В Ужгороді поривчастий вітер поламав дерева. Одне із них завалило паркан і пошкодило дах приватного будинку. На проспекті Волі розкололася верба, вибивши вікна квартири на третьому поверсі. Синоптики обіцяють, що тепло скоро повернеться, але ненадовго. Уже в суботу температура підніметься вище 12 градусів майже по всій країні, а в західних регіонах – до 20. Ольга Паламарюк, Жанна Дучак, Мар'яна Мартин. Новини телеканал «Інтер».